У Журді на площі Театральній пройшов фестиваль духовної пісні. Є колективи з різних куточків Закарпаття, з різних куточків єпархії. Наприклад, тут перед нами це є з Рахова, приїдуть з Великого Бичкова також, з Нижніх Воріт, з Воловеччини. Тобто діти з нашої Верховини, навіть Гуцули. І то є прекрасно, що ми прославляємо Господа, спілкуємося. Для участі у музичному дійстві до обласного центру з'їхались кращі дитячі-юнацькі колективи з усієї області, близько 1,5 учасників. От, до прикладу, Іванка, учасниця з Рахівщини, хвилюється, адже за кілька хвилин разом з друзями вийде на сцену. Посил для глядачів – це, я думаю, що щоб до кожного серця дійшло те, що Господь все-таки є, і його треба берегти. Хоч основна мета учасників – популяризувати свій край та Слово Боже, фестиваль проходить на конкурсній основі. Протягом 3 музичних днів заходу з юними співаками спостерігає і журі. Критерії, на перший погляд, є такі досить прискіпливі, ну, тому що це є і кількість учасників, їхній зовнішній вигляд, костюми, маємо сказати, чи дотримуються тематики, яка є даного фестивалю, жанри, все-все. Тобто воно то є важливо. Зручно, можливо, важко дотриматися всіх певних критеріїв, але, знову ж таки, піднімати рівень фестивалю є важливо. Варто додати, цьогоріч фест духовної пісні проходить вже 22-й та тільки другий рік в Ужгороді, а гасло 2018-го «Твоє обличчя, Господи, я шукаю». Містяни облюбували захід, відтак заповнені не тільки місця для сидіння. Духовні пісні, що дуже гарно дітки підготувалися, такі щирі, все дуже гарно. Гарні виступи, цікавий сценарій, гарні люди, я дуже рада, що зустріла багато знайомих. Таких треба побільше фестивалів проводити, тому що якщо діти приймають участь у таких фестивалях, я думаю, що вони на правильній дорозі. Завершився фестиваль цієї суботи.